Квоти на добрива – грабунок аграріїв. На плакатах фермерів – нагадування про продовольчу небезпеку України. На думку михайлівського сільгоспвиробника Олега Калімана, запровадження квот на імпортні добрива розв'яже руки українським монополістам, які зараз диктують цінову політику на внутрішньому ринку. Цьогоріч через наявність більш дешевої імпортної продукції вони були змушені знизити ціну на добрива для вітчизняних сільгоспвиробників на 100%. Тож аграрії побоюються повернення минулорічних цін, каже Олег Каліман. Введення квот – це скасування тієї конкурентної середи, яка зараз існує на ринку України. Ми всі розуміємо, що квоти, які питаються ввести на міндобрива, вони будуть сприяти підвищенню цін на ринку України. Ми не розуміємо, чому керівництво держави настільки не любить наших українських сільгоспвиробників. Ми за вільний ринок. Ми за те, щоб наші добрива імпортувалися з будь-якої країни. Пам'ятаємо ще ті часи, коли добрива були по 10, по 12, по 11 тисяч гривень. Зараз це 6-7. Ми побоїмося, що однозначно буде підскочить ціни. Загроза згортання вільного ринку мінеральних добрив для сільгоспвиробників виникла на тлі несприятливих погодних умов для ведення сільського господарства на півдні України. Прогнози на майбутні врожаї через посуху вкрай невтішні, каже фермерка з Великої Білозерки Наталія Кравченко. У нас посуха, у нас слабі сходи, слабі урожаї. Ми до сих пір не можемо сіяти соняшники і інші олійні культури. То у нас просто не буде коштів, за що ми зможемо це все придбати. От як на даний момент добрива падають, тому що є варіант. Є вибір. А держава нас підведе до того, що буде монополія, буде один власник, і він нам буде просто диктувати, встановлювати певну ціну. А ось основна маса, ви бачите, тобто ми навіть зараз бачимо стан, волос, 3-4 сантиметри, розуміємо. Кам'янський фермер Валентин Вайло показує журналістам Суспільного свої угіддя зернових. Каже, через посуху колос не набув належної стиглості. За прогнозами аграрія, замість минулорічних 50 центнерів з одного гектара, цьогоріч підприємство отримає вдвічі менше. Ми зараз втратимо близько 2 тонн. Щоб ви розуміли, на 1 гектар 2 тонни – це близько 10 тисяч гривень. За словами Валентина Вайла, на тлі низьких цьогорічних врожаїв збільшення цін на мінеральні добрива з боку українських монополістів ще більше ускладнить становище вітчизняних аграріїв. То якщо зараз рентабельність 6-7 тисяч в їх устраює, то ми розуміємо, що це все інше – це заробіток. Нинішня акція аграріїв була попереджувальною. Учасники не перекривали трасу, як спочатку планували, а стояли обабіч неї. Однак, якщо до їхніх вимог не дослухаються у столиці, пообіцяли наступного разу вдатися до більш радикальних дій. Ольга Ларіонова, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.